Любі земляки, від усього серця вітаю вас з новим 2021 роком. Нехай цей рік буде успішним та щасливим для кожного з вас. Хай він принесе мир та наповнить серця надією. 2020 рік був роком складних випробувань та потрясінь для усього світу, і ми мужньо пройшли цю перевірку на міцність. У той же час він об'єднав мешканців нашого регіону. Навіть у кризових умовах нам вдалося затвердити ефективний бюджет на 2021 рік. Це означає, що Дніпропетровщина отримає нові школи та садочки, сучасні медичні заклади, відремонтовані дороги. Головне завдання, яке стоїть перед владою, це комфортне життя для мешканців цієї області. У сімейному колі, за святковим столом, ми скажемо близьким і рідним багато щирих, приємних слів. І я також побажаю кожному міцного здоров'я, особистого щастя і здійснення заповітних мрій. Я вірю, що наступний рік буде щедрим на нові здобутки, подарує впевненість, оптимізм, принесе добробут у кожен дім. З святами вас! З Новим роком та Різдвом Христовим!